У цій залі десятки людей, які важко працювали від першого дня війни. Адже у той момент, кажуть, саме від них залежала енергосистема Харкова і всієї держави. Та сьогодні кожен має трохи часу на відпочинок, адже на підприємстві свято – українським енергетичним машинам 89 років. Енергетика держави тримається на наших з вами плечах. Ми розуміємо цю відповідальність. І я іскренне хочу подякувати кожному із вас, вашим сім'ям, за ту відповідальність і за те натхнення, з яким ми прожили і пропрацювали весь прошлий рік. Я з великою повагою дякую нашим гостям, керівництву області, міста Харкова, нашим народним депутатам, які весь цей рік прожили рядом з нами. І ми бачимо і знаємо, як це все проходило. І сьогодні ми разом, а це значить, що і наступний рік, який вже наступив, ми також будемо разом і переможемо. Українські енергомашини з'явилися у Харкові у грудні 2021-го. Тоді за рішенням Кабміну об'єднали два підприємства – «Турбоатом» та «Електроважмаш». Уже за кілька тижнів завод отримав перше замовлення. Вдалося виплатити борги по зарплатах і повернути до роботи тисячі фахівців. Як згадує мер Ігор Терехов, попереду було багато планів та ідей. Однак усе зупинила війна. Ми обов'язково переможемо. І всі ці плани, які ми колись прогнозували, ми обов'язково разом воплотимо у життя. Ми зараз одна єдина харківська родина. І ми разом цей жах переживаємо і разом все це відновлюємо. Тому я дуже вдячний вам за ваш подвиг, по-іншому не можу сказати. Я дуже вдячний вам за вашу працю. Також зі святом працівників підприємства вітають і фахівці заводу імені Малишева. Дуже приємно, що сьогодні є можливість від цього колективу, кожного працівника заводу імені Малишева, подякувати всьому вашому колективу за вашу ту самовіддану працю. Високим професіоналізмом, яка забезпечує на сьогодні і роботу нашого підприємства, всієї Харківської області, напевно, всієї України, і відновлення тої критичної інфраструктури після атаки наших окупантів. Ну, а сьогодні, в честь річниці, дозвольте привітати всіх з вас з цим святом, побажати всім, найперше, це здоров'я, найшвидшої перемоги. А от народні депутати передали підприємству спеціальну грамоту від Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Обертаючись на минулий рік, ми можемо всі побачити те, що ви з'явилися міцнішими за метал, з якого ви виливаєте турбіни, які відомі на весь світ. І саме завдяки вам нас знають як незламний Харків, яким захоплюються у всьому світі. Я вам дуже дякую за ваш труд, і сьогодні ми маємо працювати ще більш ефективно, день і ніч, задля нашої перемоги, задля України і задля кожного українця. Та весь цей час підприємство підтримувало не тільки енергосистему. Працівники активно допомагають і українським військовим. Уже майже рік постійно надають захисникам усе необхідне. Незалежність держави досягається в першу чергу, звичайно, територіальною цілісністю, яку здобуває і здобуває Збройні сили, Національна гвардія, прикордонні війська, всі сили оборони, які ви знаєте. Але енергетична незалежність, яка є основною зі складових також незалежності, має теж велику роль. Тому ваше підприємство, як ніхто, мабуть, це знає. Ваше дане підприємство, я думаю, виручає, як нікого, нашу державу в цілому. Також на заході українські військові отримали від керівництва підприємства дрони, які спеціально для ЗСУ закупили німецькі партнери. А от працівників заводу на честь свята нагородили пам'ятними дипломами та подарунками. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Світлана Бреус. Харківські звістя.